Виявляється, зі Збройними силами України в Курську область зайшли найманці, які разом не взяли жодного полоненого, але готують приєднання російської суджі до Сум. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь «Фокс-чек» і це наш топ фейків за тиждень. А ви поки підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Російську суджу, яка розташована приблизно за 8-10 кілометрів від Сумської області, приєднають до Сум. Так вирішили під час сесії Сумської районної ради 8 серпня та опублікували відповідний наказ. Приєднання пояснили історичною приналежністю до України та вже готується до референдуму в Суджанській територіальній громаді. Попри справді історичний зв'язок суджі України, приєднувати її територію до Сум ніхто не збирається, поки наказ підробили. Насправді 8 серпня сесії Сумської районної ради не було, і таких планів у міської адміністрації взагалі немає. Натомість росіяни, які поширили цей документ, почали розповідати про захоплення історично російських земель. Хоча забули додати, що саме РФ після окупації українських територій масово штампує накази про так зване приєднання. Ось і повернувся до них їхній бумеранг. Тільки фейк про приєднання суджі вигадали, ймовірно, жартівливою метою. А ось росіяни зовсім не жартували, коли під тиском проводили псевдореферендуми на українських землях. Ну, були в Курській області українці, так. Але міцна армія Росії надавала по зубах. Жоден наш громадянин не потрапив у полон. Це все постановка 95-го кварталу. Так пояснювали пропагандисти прорив українців в Курську область. Треба ж виправдовувати пересічним росіянам провали своєї армії. А то ще сумніватися почнуть. На мітинг вийдуть. Скільки б росіяни не приховували свої провали перед власним народом, реальність інакша. Відео із полоненими росіянами, яких захопили українці, з'явилися на другий день операції, 7 серпня. Ми ідентифікували місце запису та встановили, що полонених ведуть через прикордонний пропускний пункт Суджа, що за пів кілометра від кордону з Україною. А кадри із росіянами, яких беруть в полон українці, неодноразово публікували різні осінт-аналітики. Проте точна кількість полонених станом на зараз невідома. Виправдовувати провали – це одна справа. Але ж і фейкову російську міць треба показати, щоб росіянин після побаченого по телевізору не засумнівався у виборі свого ідола Путіна і далі жив у рожевих окулярах, де Росія розквітає і рятує українців. Аби підсилити довіру цивільних, Міністерство оборони, а точніше брехні Росії, опублікувало відео удару винищувача Су-34 по ЗСУ в Сумській області, яка межує із Курською. Тільки от халепа! Відео старе. Деякі уривки із запису Міноборони РФ за 9 серпня опублікувало російське видання ТАСС ще 14 липня. Кадри ТАСС та нібито актуальний ролик Міноборони РФ мають деякі ідентичні кадри. Зокрема, можна побачити таку ж авіабомбу серед хмар та винищувач, який її випустив. Звичайно, пересічні росіяни не підуть перевіряти, тож можна використовувати одні й ті самі кадри по декілька разів. У продовження виправдань російське РІА Новості 10 серпня опублікувало ще одне відео нібито знищення техніки ЗСУ на прикордонній Курської області. Ми ідентифікували територію, яку видно на записі в Google Maps, та встановили, що це був удар росіян неподалік від Часового Яру на Донеччині. Разом із ЗСУ в Курськ заходило дуже багато французьких та польських найманців. Росіяни знищили їх усіх на південних околицях Суджі. Чергова російська вигадка, не підкріплена жодними реальними доказами. Хоча Скабєєва все ж опублікувала відео цих найманців. Але запис має дуже погану якість. На ньому, окрім нерозбірливих фраз, ще й не видно жодного обличчя. Тож воно ніяк не доводить участь іноземців в українській операції в Курську. Наратив про найманців росіяни використовують ще від початку повномасштабного вторгнення. У такий спосіб вони намагаються показати, що воюють не з Україною, а з так званим колективним Заходом. Ніяких найманців в Україні немає. Усіх іноземців або осіб без громадянства приймають до лав Сил оборони за контрактом. Тобто такі іноземці прирівнюються до українських військовослужбовців. Невже американці незадоволені українською операцією в Курську
та вимагають пояснень. Якщо коротко, то ні. Росіяни перекрутили слова радника Білого дому з комунікації у сфері нацбезпеки Джона Кірбі, аби знову показати злий Захід. 9 серпня Джона Кірбі запитали, як би він описав ситуацію на полі бою в Курській області. На що він відповів, що утримається від відповіді, допоки в Білому домі не матимуть кращого уявлення про цю ситуацію. Посадовець не казав нічого про те, що США не задоволені українцями або що Білий дім вимагатиме пояснень від України. Він мав на увазі, що Сполученим Штатам Америки просто треба більше часу на спілкування з українською стороною, аби зробити аналіз ситуації в Курську. Пізніше Кірбі наголосив, що заяви Росії про координацію з заходом української операції є частиною кремлівської пропаганди. Якщо Путіну щось не подобається або його щось не задовольняє, то нехай піде з України і завершить війну. Методичка росіян незмінна – показати свою велич за будь-яку ціну. Починається усе стандартно із дискредитації українців. Далі додаються фейки про поганий Захід і зрештою все завершується «наша армія найкраща, ми відбили усі атаки». Для звичайного росіянина, який глибоко не цікавиться політикою, але так ненавидить колективний Захід Україну, цього вистачить, аби повірити в міць своєї держави та не вийти на мітинг через порушення його прав. Бо по телевізору сказали, що ми молодці, ми там свої землі повертаємо. І перевірити такі заяви пересічний росіянин не захоче, бо свої точно правду кажуть, а поганий Захід нам бреше. Але українцям, щоб не стати такими зомбованими, як росіяни, точно варто усе перевіряти. Підписуйтесь на цей канал, аби точно знати, де правда, а де фейк.